Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. І зараз говоримо про таке. Про війну та кохання. Головний редактор сайту «Відкритого» видав збірку віршів «Творчість». Тож в наших гостях Олександр Коптєв, автор книжки «Творчість». Вітаю вас, Олександре. Вітаю. Дуже раді вас бачити в нашому прес-центрі. Розкажіть, власне, про що так ваші вірші, коли почали їх писати? Ну, як ви вже сказали, дійсно вірші про війну, про кохання, про мої роздуми, про війну, про все, що мене оточує навколо. Я вже дуже давно пишу вірші, це не відкриття, тобто в своїх соціальних мережах постійно викладаю вірші. Друзям, знайомим подобається, я бачу, що це така чесна рецензія. От, в своїх віршах намагаюся бути щирим, відкритим. А з початком повномасштабного вторгнення окупантів в Україну, воно, знаєте, як і час почав трошки повільніше йти, і воно працюється трошки важче, і ти розумієш, що кожного дня там літають ракети, вмирають люди, тому і ти знаходишся як головний редактор в інформаційному цьому полі, і як людина просто не можеш пройти повз це. Тому все, що бачиш, що чуєш, що на що дивишся, і ти це через себе пропускаєш. І от коли пропускаєш ще через себе, от від цього треба якось абстрагуватися, а це дуже складно робити от в буденності, коли ти в якомусь моменті, і нема куди емоційність діти. От я вирішив цю емоційність направити от в літературну площу і вирішив от створити таку збірку книжок. Тому от вона вийшла так само собою, от, і цьому сприяла війна, тому що вона так підначує до створення чогось, тому що от ми щодня не стоїмо на місці, бо ми не маємо права цього робити. Ми маємо доносити якусь інформацію, чимось цікавити і не тримати в собі ті переживання, тому що це дуже складно в собі все втримати. От. І я от таким чином вирішив не тримати в собі там лють, переживання, страх, якісь там переживання через взаємовідносини, кохання тощо. І оця доробка – це такий, не знаю, мій меседж у там, не знаю, друзям, знайомим, тим, з ким я товаришую, і всім взагалі людям, хто хоче. Просто мій меседж – тих переживань і моєї саме творчості. От, я хочу, щоб на це подивилися і щоб це було актуально на сьогодні. Але в вашій збірці є не тільки тематика війни, а й інші. Розкажіть про інші. Ну, збірка складається з 4 частин. Вона загалом включає в себе 25 віршів. Вони про війну, про кохання, про взаємовідносини, про мої спостереження за якимись певними діями. Також є дуже цікавий розділ про метеорологічні явища, про погоду. Тобто це якийсь такий набір спостережень та думок, а також переживань через війну, які я проживав от останні 9 місяців. І це от воно все вилилося в цю збірку. Якщо, ну, не можна, звичайно, все йде через призму війни, звичайно, тому що це тема номер один на часі. От. Але через призму війни, звичайно, є можливість і, не знаю, поговорити про кохання, поговорити про переживання, про свої якісь бажання. От. І це все накладається, і воно якось само складається у вірші,
Тобто один рядочок за іншим, один за іншим, і якось так складаються вірші, воно якось само йде від душі, тому от якось так. А які вірші ви написали до війни, а які після? В збірці, як я казав, вже 25 віршів, 19 з них написані за останні 9 місяців. От. Є ще, ну, 2 чи 3, я не хочу, от, їх 2 чи 3, я чесно не пам'ятаю. Вони були написані ще до війни, вони там були в моїй там колекції, там я їх там, як я вже казав, викладаю в соцмережі, я їх просто звідти забрав, і, ну, тому що вони були доречні до цієї збірки. В мене є чимало ще віршів, які не увійшли до цієї збірки, тому що я вважаю, що вони були дещо недоречними. У мене є там і політичні вірші, там, і там на якісь соціально-політичні теми вірші, там, і про там, і про вибори, і про там в мене є там про як лісова пісня, але така от трошки вірш такий, він, ну, така тематика. Тобто все, що було тематично, я намагався якоїсь тематики дослідковуватися. Я розумію, що тут єдиної теми немає, але тематика задана, вона це про війну, кохання, а також те, що це все оточує. Тобто взаємовідносини між людьми, мотивація, от. І те, що нас робить сильнішими кожного дня, мотивує, побуджує на якусь діяльність і рухає нас вперед. А де знайшли час писати вірші? Адже робота головного редактора новинного сайту – це кожен день величезний фронт роботи, це кожен день ви в інформаційному просторі, ви дивитеся стрічку новин, це все відстежуєте. А часто ми працюємо, якщо так, є вибухи і вночі. Тож, де знайшли час на це? Ну, справа ж не в вибухах. Ми розуміємо, що за останні 9 місяців всі представники ЗМІ, та й не, тут же не справа в представниках ЗМІ. Ми маємо розуміти, що життя змінилося 24 лютого для кожного з нас. Тому, звичайно, ми маємо давати раду собі, що так, є брак часу, є брак коштів, є брак навіть світла, так, і якихось звичайних ресурсів. Але, ну, а як знаходити час? От ти працюєш, ти розвиваєшся, і коли є якісь думки або переживання, або, ну, от, воно якось само приходить. Тобто щось от під час дня мені кинулося в очі, я захотів розкрити цю тему. Ну, от таким чином це і працює. Тобто мене щось зачепило от сьогодні, наприклад, і я захотів перенести це там на папірець. Потім я ходжу, там дивлюся, читаю цей папірець, думаю, може з цього щось вийде цікаве, може не вийде, це актуально чи не актуально. От, ну, от якось так це все народжується. А пишу, от як правило, вірші мені чомусь пишуться вночі. Коли от десь після 12-ї години, коли є вільний час, я собі дозволяю десь півгодинки так посидіти, покрутити риму, можливо, вона прийде, от, і, ну, воно так в мене чомусь працює. Тому часу завжди брак, але я розумію, що, ну, це така була така... Для мене таке дуже сильне бажання було це зробити. В мене була мотивація це робити. Я дуже хотів зробити такий доробок, який зможу, яким зможу поділитися. Це крута штука. Зрозуміло. Якщо говорити про натхнення, що вас більше надихає, якісь події чи люди? Мене завжди надихають люди, які... які завжди знаходяться в гущі подій.
Тобто я з дитинства цікавився виключно там автобіографічними книжками, бо я розумію, що з людини починаються дії. Не дії роблять людину, а навпаки, людина робить якісь певні дії, приймає доленосні рішення і тому подібне. Тому я там з дитинства читаю там. Мені дуже подобаються біографії. З останніх мені сподобалася автобіографія Нельсона Мандели. Її переклали на українську мову десь років 4 чи 5 років тому. І мені книжка нещодавно в руки потрапила. От. Про війну пан Кулєба, наш міністр закордонних справ, книжку дуже цікаво написав. Тобто для мене, особливо під час війни, принципово мати якусь людину, яка розуміється на цікавих питаннях, яка є професіоналом в своїй сфері, яка може дати раду, пораду, і на це я звертаю увагу, які людина приймає або приймала рішення. От. І я роблю такий аналіз для себе. От. І коли я взагалі аналізую літературу будь-яку, навіть художню, я цікавлюся тим, там, хто її написав, що це була за людина, в яких умовах вона писала цю книжку. От. Тому це все має таке емоційне забарвлення. Взагалі кожний літературний доробок, він має емоційне забарвлення, і про це люди забувають, коли там оцінюють літературу якогось поета, там, автора чи когось ще. Тому якось так. Тепер трохи про дизайн збірки. Розкажіть про обкладинку, чому вона саме така, і про візуалізацію всередині книжки. Вона зроблена мною, цей дизайн, і я його зробив своїми руками, і я його зробив саме так, щоб воно було схоже на якийсь нотатник. Так, схоже на зошит, що да, це схоже на звичайний зошит у клітинку. Це такі от листи, на яких я починав писати свої перші вірші. Тому це от така штука, було дуже просто цікаво зробити якийсь мінімалістичний стиль, щоб він виглядав як якийсь нотаток для будь-кого. Тобто не тільки для мене. Я ще спеціально залишив позаду просто, тут немає жодних написів. Так, до речі, позаду має бути ваша фотографія. Чому ви її не Немає тут нічого, тому що це така буде фішка цієї книжки, бо вона створена мною для людей, які можуть щось написати, і в кінці є одна сторіночка вільна, на якій можна зробити свої нотатки, там, поділитися враженнями, там, не знаю, щось написати приємне, можливо, про автора, а можливо, там, і щось погане про автора, я не знаю. Тобто, тут така свобода світосприйняття, тобто в таких мінімальних формах. Тобто це такий, і сама книжка, вона невеличка. Тобто тут 60 сторінок, і вона дуже маленька, в м'якій огорці, і вона зроблена такий, як карманний нотатничок. Тому от... Давайте, Олександр, покажемо глядачам. На другій сторіночці там є... ваш портрет. Є портрет, покажемо. Не на другій, на шостій. На шостій, так, да. Вибачте. Так. Давайте покажемо глядачам. Потримайте, будь ласка. Отак. Да? Так, хто малював? Малювала, потримайте, да? Так, давайте. Малювала моя подруга. От. Це було дуже давно. Це коли я ще не носив окулярів. Це тут такий молодий Олександр. Це коли я ще випустився зі школи. От, такий малюнок, тут такий я ще в сорочці з випускного, і це мене хтось сфотографував, і людина малювала з фотографії портрет. От.
Тому ну, от, вона тут стала доречною, тому що ну, десь приблизно в такому віці я її почав писати. Тому я вирішив разом от з там, де я написав від автора побажання, вирішив розмістити такий портрет, бо ну, я вирішив, це доцільно буде. Така, от, знаєте, якщо вже не позаду, як ви казали, там, себе там, якийсь портрет, він буде всередині, цей малюнок, це авторська робота моєї подруги, тому ну, це круто, така класна штука, така родзинка цієї книги. Олександре, з чим стикнулися, коли видавали перший тираж своєї збірки віршів, і наскільки складно зараз так поету щось взагалі видати, книжку свою видати в умовах війни? Ну, на щастя, особливо в Дніпрі, ну, це досить нескладно зробити. Є велика кількість компанії, є велика кількість там, працівників, які знаються на цьому. Тобто це не є проблема, особливо коли Дніпро під час війни став таким, ну, таким гуманітарним хабом, сюди з'їхалися дуже творчі, креативні люди. Там, ми знаємо там, про поетів, письменників, художників, знаємо там, про те, що у Дніпрі відкрилася художня алея в самому центрі Дніпра. І це ж відкривали люди, які приїхали до Дніпра, не місцеві. І, звичайно, є великий попит і є велика кількість людей, яка може забезпечити цей попит. Тому це наразі це не є проблемою. От, є велика кількість видавництв, які працюють. Я обрав одне з цих видавництв. Ці люди професіонали, я їм довіряю, вони за, ну, скажімо так, нормальну кількість грошей зробили 25 моїх перших примірників. От, ми з ними порозумілися, і жодних таких проблем сильних не було, але були творчі проблеми. Були проблеми з оформленням, були проблеми з версткою книги, тому що були там питання, куди розміщувати той чи інший там, документ чи текст, чи як його оформлювати, як, куди краще там нумерацію сторінок там ставити, чи таке інше. От. Ну, це такі маленькі дрібнички. А це робочий процес. Фактично. Це робочий процес, він тривав в мене, ну, півтора-два місяці, саме на робочий процес пішов. От. Я не знаю, чи це довго, чи ні, але в мене це було так. І ну, що ще, на апробацію для того, щоб отримати оцей, як він називається, ISBN номер книги, от, який присвоюється кожній книжці. Це також треба було, це також зайняло певний проміжок часу для того, там 10 книжок відправлялося на апробацію. От. Але ну, це такі робочі моменти, які просто, і воно, коли от в очікуванні знаходишся, коли вже віддав в роботу книжку, коли ти вже сидиш і просто чекаєш кожного дня, ну коли ж тобі зателефонують, коли ж скажуть, що все готово, коли ж скажуть, що там можна прийти забрати книжки. І от дуже-дуже довго сидів і чекав, думав, ну коли ж, ну нарешті. І от коли зателефонували, сказали, що можна забрати книжки, я був дуже задоволений, і я дуже задоволений тим, які вони вийшли. Тому от вони, книжка вийшла рівно такою, як я хотів в тираж. Я дуже задоволений. Перший тираж, він чисто символічний, це 25 книжок. 25 віршів, 25 книжок, мені 25 років. Якось так цифра 25, вона чомусь так крутилася, і я вирішив, чому б не зробити перший такий тираж 25 книжок, а потім, ну, можливо, тиражів можна робити багато, була б наснага, бажання та фінанси, тому не бачу жодних перепон з цим. Ці книжки планую роздати друзям, близьким, всім, хто попросить. Тому
Ну, а ще ну, PDF-файл, можливо, якусь електронну версію. Подивимося, якщо це буде актуально на волонтерських засадах або на, там, на допомогу військовим, якщо це буде актуально людям, якщо вони ну, матимуть бажання, буде попит. Там, не знаю, віддати за цю книжку якусь кількість грошей, ми обов'язково переведемо там кошти на військових. Клас. Олександр, дуже дякую вам за інформацію. Щойно на телеканалі «Відкритий» відбулася, власне, презентація книги Олександра Коптєва, збірка віршів, яка називається «Творчість про життя, війну». Відносини про кохання. Власне, всі ми по-різному переживаємо цю війну і всі по-різному свої емоції, так би мовити, направляємо в роботу, в творчість, або і в роботу, і в творчість. Тож, нагадую вам, що в наших гостях був Олександр Коптєв, автор книжки «Творчість». Мене звати Анна Гребенчук, дякую, що нас дивилися. А зараз канал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».